Поряд вибухівка. СМС з таким текстом отримав міліціонер-охоронець виборчої дільниці в обласній дитячій лікарні. Було це о 8:30 ранку. Незабаром чоловіку прийшло й друге повідомлення. На мобільний телефон одного з наших працівників міліції, який ніс охорону громадського порядку в обласній дитячій лікарні. Повідомлення, зокрема, вказувалось на те, що поблизу нього знаходиться міна. Друге смс-повідомлення надійшло десь через декілька хвилин, якому писав невідомий про те, щоб міліціонер звернув увагу на жінку, яка одягнена в сіре пальто і стоїть з ним поруч з пакетом в руках. За лічені хвилини біля медзакладу вже лунали міліцейські сирени. Прибули піротехніки. З дільниці нікого не евакуйовували. Навпаки, зачинили всіх всередині і нікого не впускали. Спокійно це сприйняли, але трошки переживали. Я не покидала місця свого виборчого, тільки стояла біля дверей. Ні, виборці не впускали і не випускали. Всі були закриті в нашій виборчій ділянці. На 40 хвилин робота дільниці була призупинена. На той момент 17 людей вже проголосували. Загалом же на цій дільниці зареєстровано 57 виборців. Це переважно працівники дитячої лікарні та мами, які лікуються разом з дітьми. Нікого з них не евакуйовували. Правоохоронці мотивували це тим, що у повідомленні йшлося, нібито вибухівка знаходиться біля лікарні. Після детального огляду медзакладу з'ясувалося, що це чийсь злий жарт. При обстеженні дільниці не було знайдено ніяких мін, тобто повідомлення виявилося неправдивим. До 6 років у в'язниці загрожує людині, яка надіслала неправдиве повідомлення. Але хто ця особа, ніхто ще не знає. Анна Яцук спеціально для новин Рівного.